Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як ПЦУ переходить на новий календар свят та як відзначатиметься Трійця. В гостях нашої студії – капелан та настоятель Свято-Духівського храму Православної церкви України протоієрей Ярослав Малерик. Вітаю вас. Добрий день, Тетяна. То що таке новоюліанський календар і чим він відрізняється від звичного вже нам? Ви знаєте, у нас дуже багато завжди є таких цікавих напрямків, що ми хочемо поговорити ось про ці новоюліанські. І взагалі, скажімо, люди навіть і в більшості не розбираються. Так, новоюліанський, юліанський, григоріанський. Скажімо так, церква нещодавно на синоді, зібравшись всією кількістю владик, ну там митрополити, архієпископи, єпископи, проголосували, бо ще раніше ми, як кажуть, церква православна, Православна Церква України, ми вже церква говорила, що можна, хто має бажання, були парафії, які переходили, а зараз вже вирішили, скажімо так, на цьому синоді про перехід на новоюліанський календар. Але ще 27 липня буде великий помісний собор, де будуть, крім духовенства, присутні також миряни, де будемо вже остаточно вирішувати це питання про перехід на цей новоюліанський календар. Скажімо так, юліанський, новоюліанський – це є час, коли ми будемо святкувати всі наші свята в календарі церковному, нерухомі свята 13 днів назад. Угу. Ось таким чином. Бо є ще в православному календарі свята рухомі, такі, як ми маємо Вербна неділя, і до Вербної неділі час Великого посту, Пасха, Вознесіння, після Вознесіння маємо Тройцю, і в тому числі після Тройці ще наступний день свята, це є День Святого Духа, це наш храмовий праздник. Тобто ці всі свята, вони будуть лишатися за тим чином, яким йде своє церковне літочислення. Ну теж така термінологія, нерухомі, рухомі свята. Вперше, можливо, хтось навіть стикнувся з такими термінами. Є таке, скажімо, для того, щоб мати розуміння в календарі, коли святкуємо ми свята рухомі і нерухомі, бо за практикою навіть багато хто і не знає і про великі свята, от що сьогодні, скажімо, таке є свято, от буде випадати, як і Тройця от в неділю, багато хто із православних так, і не знає. Так. Різдво Божої Матері, Воздвиження, ну покрови поки ще пам'ятають, через те, що, виходить, воно ще є поєднані із державним тепер святом, але знову-таки за новим календарем, новоюліанським, то в нас покрова буде святкуватися 1 жовтня. Угу. Тому, як і змірі, там буде святкування церковне, потім вже державне свято або держава, мабуть, скоріше всього, буде носила якісь зміни до закону для того, щоб перенести, щоб воно було церковне, державне, поєднання все разом. Так. Про покрову ми почули, ще які свята будуть вже за новим календарем? Всі свята в календарі, от які ми бачимо практично, навіть наші дні ангела, вони всі змістяться на 13 всі. Днів. Всі, угу. Так. Ну, на синоді було знову таке це рішення проголосовано і сказано було навіть такі от пункти, що якщо навіть храми, монастирі забажають лишитися на святкуванні тому, яке сьогоднішній день є, вони будуть мати на це право. Своїми, звичайно, якимись буде письмовими зверненнями до блаженнішого владики Епіфанія, для того, щоб вони знали, що будуть ставити відмітки, які ще церкви лишаються, а які вже переходять. Хоча, я ще раз кажу, до цього рішення, яке от нещодавно було перед Вознесінням, то святкували вже свята багато церков, які переходили. Ми пробуємо, правда, ми там завжди акцентуємо на Різдво Ісуса Христа 25 грудня, але ми повинні зрозуміти, що всі свята в церковному календарі, наші з вами дні ангела, які ми святкували, вони всі змістяться на 13 днів назад. Оце вам новоюліанське таке нововведення цього календару. І він, скажімо так, є правильний, бо якщо взяти по історії, то до 1919 року ми святкували всі. 25 грудня Різдво Христове, Хрещення Господнє святкувалося 6 січня і всі інші. Тобто все було нормально, тільки бачите, в радянському часі радянська влада, вона змінила. Бо вони завжди вважали, ага, отут є, виходить, святкування Різдва 25 грудня, це і католики, православні, тобто православний католику так. Не друг. От все хотіло це віднести підгадати в сторону. Надвір. Да, для того, що виходить, от і багато цієї біди, і хто сьогодні святкує 25 грудня і 7 січня, я вам скажу чесно, як для віруючих, як для духовенства, буде ще навіть 7 січня настрій такий, щоб от треба от посвяткувати. Щоб, звісно. Буде ще не один. Воно ж в звичку теж входить. Звичайно, так. За скільки років.
Чи чули ви якісь відгуки від своїх вірян? Що говорять самі люди з приводу цих змін? Найбільші зміни – те, що вони радіють. Один із самих таких, скажімо, приємних – це дякуючи нашому агресору-ворогу, що вони не хочуть святкувати всі свята з російською церквою. І з тими сусідами, які сьогодні прийшли на нашу українську землю і вбивають нас. Тому от найбільше це. А, скажімо так, те, що вони хочуть перейти, сказати, що всі 100% готові, мабуть, ну, це буде неправда, тому що не всі ще готові. Навіть і ті, що, скажу ще раз, скажу Тетяна, і ті, що навіть готові, ми будемо в будь-якому випадку, все ж таки, коли ми от завжди святкуємо Хрещення Господнє 19 січня, і воно буде святкуватися 6-го, то я впевнений, що 6-го прийдуть святкувати, але ще 19 січня прийдуть ті, які за календарем взагалі не святкують. Так. Ті, які взагалі просто зранку просинаються, так, їм там якісь є в інтернеті. Вітальна листівка прийшла. Да, звичайно, що вони, ага, треба відправити, о, так, що робити, треба піти в храм посвятити воду. А вони прийдуть, де свята немає. Вони скажуть, у них тоді буде, знаєте, такі питання, неправильна церква, щось не то. Тобто люди, сьогодні багато хто цим не цікавиться. Так. Вони просто живуть, для них свято, скажімо, це так, один одного привітати готовою листівкою в Вайбері чи в Телеграмі, як вони в Ватсапі. Молодь, взагалі підлітки, вони взагалі, я от дивлюсь, не знаю, який відсоток, я не маю права на це говорити, але вони взагалі про свята не знають. Якщо батьки не вчили, бо завжди кажуть, коли вчити, кажуть, от такого, от тільки похрестили, навіть народилася дитина, так. Ви повинні, яка з молоком матері дитині прививати, оце духовність. Не роблять, завжди на потім, а потім пізно. А потім, ми, пробачте, так кажуть по скриптум, потім ходять наші ж діти по цвинтарях і роблять нехристиянські речі, угу. Страхіття. Угу. Ось так воно. Дійсно так, але добре, що ми про це говоримо, і треба, мені здається, частіше про це говорити, акцентувати на цьому увагу. Добре, що поступово так цей перехід може відбуватись і в лагідному сенсі цього значення. В церкві тільки, ви розумієте, церква, скажімо, це є структура, але церковна структура, вона складається, скажімо так, з церковних представників, духовенства, які чекають людей в храмі. І Христос є голова церкви. Апостоли як послідовники. Після них вони вже почали постригати там первосвящеників і далі там єпископів для того, щоб церква вона базувалася. Бо коли немає, скажімо так, порядку церковного, то тоді багато виникнуть проблем. Бо коли якісь є в людей ті чи інші проблеми, якась подія радісна, що хочуть похрестити, то вони йдуть до храму, бо знають, що там їх буде чекати священник, за ким вони хочуть поспілкуватися. Якісь хвилюючі, якийсь біль є, когось втратили. Треба ж посвятити там домівку, чи хочуть навіть сьогодні посвятити той же самий автомобіль. Вони звертаються. Вони ж не можуть просто прийти, от ми хочемо, все, крапка. Я кажу, ну добре, бо коли немає священника, то тоді можна, як раніше було мало церков, то тоді люди, їм дозволялося молитовно саме можна було, як кажуть. І коли от був час карантину, можна було вдома почитати молитву і самим вже покропити пасхальне приношення, щоб воно в якійсь мірі відчувало цю духовну радість. 1 вересня, так, згідно цих змін, з 1 вересня новий календар вступає в силу. Але ми ще чекаємо так на синод 27 червня. 27 липня. Липня, так, і липня. Все там може ще змінитись, чи вже точно не зміниться? Ну, звичайно, рішення... звичайно, що, Тетяно, звичайно, що і навіть приїдуть, от приїде весь, все духовенство, всі владики, приїдуть від кожної єпархії представник церкви. Там владика буде сам вони на зборах вирішувати, хто приїде. І від кожної церкви приїде представник ну, людей, віруючих людей, чи староста, чи хто там буде, ну, будуть обирати тих людей вже саме, там кожна єпархія буде обирати. І кожен буде свою думку, виходить, говорити для того, щоб всі почули, бо церква вона є жива тоді, коли вони чують один одного. І от і так само, як було, скажімо, нещодавно на синоді, що як було сказано, що один там владика проголосував, бо навіть один отримався, і один проголосував був проти, бо це було навіть сказано блаженнішим владикою Епіфанією. Так само і так. Але коли буде більшість, то проголосують за це. Ну, ще раз кажу, от бачите, на синоді було вказано, що дозволять тим парафіям, монастирям, які захочуть лишитися, вони залишаться святкувати ті свята, які вони святкували. Але за попереднім зверненням. Так, за попереднім зверненням до церковного, скажімо так, керівництва, до блаженнішої Епіфанії, там, до секретаріату, для того, щоб вони бачили, яка кількість ще лишається. Але я думаю, що воно з часом нам, думаю, рік, другий, третій,
ми вже перейдемо, нам буде легше. Устаткується все, так, так і звичайно. Нашим дітям їм легше вже буде. Ми їм дамо інформацію, бо скажемо так, наші діти йдуть до церкви тоді, коли ми скажемо так, доця, синок, пішли, сьогодні свято. А, да, свято, пішли. І вони будуть, коли дітям розповідати, вони навчаться, як азбука. Вказано, що новий календар не стосуватиметься Великодня та Трійці. Саме Трійцю ми будемо святкувати 4 червня. Це одне з найважливіших православних свят, яке має багато традицій та заборон. Що ми маємо знати саме про цей день? Свято Трійці, ще раз кажу, це є рухоме свято, воно залежить від дня, коли святкується там Пасха, Верна неділя, вони мають своє церковне літочислення, і воно також святкується від Пасхи до цього дня Трійці, 50-й день. В 40-й день від Пасхи святкується Вознесіння, а у 50-й день святкується Трійці. Це є церковне одне із великих свят, яке воно велике свято, бо є 12 свят Господніх і Богородичних. Тобто це є своє, а це є великі свята, рухомі свята. І цей день в церковній, скажімо так, і традиції, по церковному уставу освячується зілля, польові квіти. Люди приносять, там готують, і для того, щоб їх посвятити, для того, щоб ці квіти можна було вдома зберігати. Хтось, якщо там правильно розуміють з тих, скажімо, з наших чи там мам, бабусь, вони завжди знали, які квіти можна було зірвати, освятити, і вдома навіть вони могли там якісь там і до чаю використовували, а коли висушувати, то їх вдома зберігали, як оберіг від злої нечисті. Від цього злого, для того, щоб вони завжди ці зілля воно зберігалося. І його також дозволялося, коли воно навіть висихало, його можна було просто спалити там по полі, якщо там є частний сектор, по полі чи десь там розсипати, розвіяти його. Ось. І в цей день також освячують, люди приходять, воду освячують в храмі. Наші, скажімо так, традиції, вони є різні по регіонах. Що візьмемо у нас тут на Дніпровщині, що візьмемо, звідки я родом, Західної України, на Львівщині, є свої якісь традиції. Але саме головне, крім наших народних звичаїв, для нас, як віруючих християн, це старатися по можливості, неділя, прийти в храм, попросити Бога, подякувати Богу, освятити, окропитись водою від священника. Це є, ну, це і духовна більша радість. Бо, ще раз скажемо, свято – це не тільки там сказати «я тебе вітаю святом», чи там завжди, там, пробачте, пишуть «з праздником», відправити якусь там іконку, відправити якийсь там готове привітання, якийсь там відеофайл, для того, щоб от все, я зробив, я галочку поставив. Місію свою виконав. Так. Для нас, для всіх, чи священників, чи віруючих людей, якщо немає можливості прийти, то ти зроби це вдома, помолись, подякуй Богу. Ми живемо сьогоднішній день, скажімо, не тільки як на час цієї війни, але кожен день ми живемо одним днем, ми підемо після закінчення. Навіть чи ти є атеїст, чи ти є невіруючий, ми всі закінчимо це життя і підемо всі до Бога. Повинні правильно прожити це його як люди хоча б. Є, певно, ж якісь заборони, про які часто забувають люди, особливо на такі великі свята, і аж, знаєте, як ото руки чешуться щось зробити. Які це заборони? Заборони, бачите, слухайте, скажімо так, якщо взяти по церковному, то ми повинні завжди кожна неділя старатися не робити нічого. От якщо, ще раз кажу, ти не ходиш в храм, ти не навчений ходити в храм. От кожна неділя, вона є згадкою про Воскресіння Христове. Ти повинен цей день провести вдома, нічого не говоримо за виключенням, якщо там є сім'я, дитину, треба там їх покормити. Ну всі ціляки там прибирання, їздити десь там на дачі, ходити біля будинку, щось там працювати. Взагалі це, ну, я думаю, що поки ми не навчимося правильно відноситися до свят, до неділі, як віруючі люди, ми ніколи не зможемо змінити в собі, знаєте, от такої людини, яка постійно хоче знайти собі оправдання. А коли мені це робити? А я от 6 днів працюю, а мені треба все ж таки прибрати, мені треба це зробити. Є люди, які працюють, водії там маршруток, трамваю, правда ж, є люди, які працюють на заводах, є люди, які відповідають за, як поліція, критична, звичайно, є ці, а людина, котра в неділю зранку вона, в неділю так поспати до 12-ї, потім стати починати щось там робити. Прання город і тому подібне, так. І це просто якісь жахіття. Люди собі завжди знаходять якісь оправдання. От, бо я нічого тут, як вони завжди говорять, не гріх працювати. Яка саме головне, яка, щоб не грішити, а працювати це не є гріх. От. Я з Західної України, з Львівщини села, де мама, коли я ще був менший, працювала на колгоспі. Вона приходила з колгоспу, вона повинна була вдома впорядкувати все по господарству. Але я вам скажу так, готувати їжу, хоч мама була зайнята з татом практично 24 години в сутки. Мама це встигала робити в суботу.
Щоб неділю. Так, щоб неділю не тільки господарство. Ми зранку ставали там. Я про себе говорив, що до церкви, приходив з церкви, ми там пообідали, все проводили цей день відпочинку, потім йшли там до друзів, просто відпочивали цей день. Хто хитрий, він завжди якусь знайде собі, слухайте, так, причину оправдати себе. Угу. Буде проходити святкове, звісно, богослужіння, о котрій йде в Святодухівський, так, храм. Запрошую вас, Тетяна. Дякую. Всіх ваших друзів до нашого Святодухівського храму, місто Дніпро, проспект Металургів, 43. Богослужіння на День Святої Троїці або День П'ятидесятниці в нашому храмі розпочнеться о 9 годині ранку. Ми також до початку богослужіння стараємося освячувати людям зілля воду, бо, ще раз кажу, є люди, які працюють, люди, які йдуть на роботу, чи мають вдома якісь там справи, може, батьків стареньких чи дітей, освячують, вони вже наші ті такі традиції знають, оце і такі традиції, скажімо, посвятили, йшли додому, там написали записочку, поставили свічку, помолилися, йшли додому. Літургія буде в 9 годині, вона приблизно до 11 години закінчиться, і під час літургії ми також освячуємо зілля, і після літургії знову таки будемо освячувати, але ще по закінченні літургії в цей день буде служитися вечірня служба з колінопреклонними молитвами, бо по уставу церковному всі віруючі християни від Паски до Тройці моляться встоя і не б'ють земних поклонів, а поясні. Тому буде служитись вечірня служба з колінопреклонними молитвами, і по завершенні потім будемо звершувати далі освячення квітів зілля. Але хотів би ще окремо запросити всіх до нашого Святодухівського храму, бо в понеділок після Тройці кожного року святкується День Святого Духа. Цей день народження нашого храму, яке цього року нам виповнюється 29 років. Тому всіх бажаючих, будь ласка, чекаю в нашому храмі. Літургія зранку буде о 9 годині. На богослужіння трійці брати з собою польові квіти, ми зрозуміли, і водичку можна. Воду, так, можна, так. Польові квіти якісь певні особливі, чи які є на полі знайшли? Так, да, на полі. Я знаю, що ми завжди в дитинстві ходили, оце ж польові ромашки там рвали. Зараз я бачу, люди якісь там м'яту приносять. От вони, до речі, ось. Ну, саме головне, що хто знає, які ці квіти, бо вони мають бути, я їх так всіх назвів не знаю. Саме головне, щоб взяти ці квіти правильно, щоб посвятити їх, прийти додому, їх зберегати. Є отака одна із традицій, коли навіть вдома, вже коли ті квіти висихають, цей букет, і коли навіть вдома є хтось там хворіє, чи навіть хтось має господарство, я пам'ятаю, я говорив раніше, що моя мама брала тарілочку, частину цих квітів, кришила на тарілку, йшла там до стайні, де є корова, і підпалювала сінником, і цей там затушувала, цим димком проходила, якщо там хтось... Освячувала традиційно. Так, так, так. Ну, такі були, навіть якщо там корова чи хтось там з тварини захворіли, оце ж, бо вони теж ходили цим димком, отак по стайні, щоб всі вони були здоровими. Навіть і це давали теж і коровам, і потім і їсти, щоб завжди, бо корова дає молоко, а молоко це, слухайте, це добре здоров'я людини. Ось так воно. Дякую, ми дізналися багато нового, чесно, і традиції, і нюанси певні святкування цього дня Трійці. Дякую вам дуже. Дякую, Тетяна. Нагадую, ми сьогодні говорили про перехід на новий календар свят Православної Церкви України та як відзначатимемо Трійцю. У гостях нашої студії був капелан та настоятель Святодухівського храму Православної Церкви України протоієрей Ярослав Малерик. Для вас працювала Тетяна Кир'янова, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».